Ні, зараз не в Києві. Зараз в Єгипті. Я згоріла. Да, yes. Ой, щось з інтернетом. Трішки пропадає. До речі, я не можу зрозуміти, що в мене... Що в мене от тут шрам на губі? Від чого? Ти в Єгипті, я в Шотландії. Як там Шотландія? Мар. I have. Дивіться, це покупувалась. Яка решука. А, яка решука. Добре. Окей, okay, I need to go because I go to shower and go to breakfast, бляха, муха, що я сказала, breakfast, then go to see. Петр Барзинко, thank you so much, Мирон, love you, you are my wizard. Петр, барзо дякую. I need to go, see you later. Bye-bye, Mark. Bye-bye-bye. Have a good day, have a good work, have a good night, sweet dreams. Good night. Я не знаю, у кого какое время. Но всем love. More love. See you later. Матвеюшка, спасибо. Пока-пока. Я пошла в душ, с собой вас брать не буду. Я надеюсь, вы не сильно расстроитесь. Окей. Okay. Thank you. See you soon. See you later. Bye.